Зранку російські загарбники завдали авіаудару по місту Бериславщу на Херсонщині. Попередньо загинула одна людина. Про це в телеграм-каналі повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. На місці працюють рятувальні служби. Напередодні ворог обстріляв Херсонщину із сотню разів. Застосував усі види артилерії, зокрема авіацію. 4 керовані авіабомби випустив по Зміївці та 2 по Новобереславу. Постраждали 7 цивільних. І зараз з нами на зв'язку Олександр Толоконіков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вас вітаємо. І тут дивимося на карту тривог. І в Херсонській області, і в Миколаївській зараз, прямо в цю мить, починається тривога, починається ракетна небезпека. Ми чуємо прямо позаду вашої спиною вибухи і знаємо те, що Херсон і вдень звик вже жити в такому стані. А безпосередньо поясніть нам зараз, нашим глядачам, які не були в Херсоні, в момент повномасштабного вторгнення, природа вибухів, от які не стихають в Херсоні. І чим відрізняється зараз оголошена повітряна тривога від того, що ці вибухи лунали і до неї? Ну, повітряна тривога тут, в Херсоні, це перш за все попередження, як ми бачимо, Береславу, Береславського району, хоча і сюди прилітають авіабомби, і треба переходити в укриття також, берегти себе і рідних. Але ми бачимо, що дуже посилились авіаудари по Береславському району і, в принципі, по звільненій Херсонщині. Якщо тиждень тому вони посилилися, були десь приблизно через кожні 8 годин, то зараз вже це 4-3 години. Сьогодні зранку обстрілювали, як ви вже сказали, Береслав і Новобереслав. Там це близько 4-ї години, потім ранку близько 8-ї години знову вдарили по Береславу 4 керованими авіабомбами і по Зміївці. Там, на жаль, загинула жінка 80 років саме від удару авіабомби. Світла пам'яті, співчуття рідним. Також об 11-й знову обстріляли Береслав 2 керованими авіабомбами. І на одразу Кам'янку і Козацьке скинули ще 2. Тобто кожного, зараз кожні 4 години вони скидають по 6 керованих авіабомб, заходячи там 2-3 літаками СУ. І це основна небезпека, про яку попереджує повітряна тривога зараз. Хоча, знову-таки, кажу, що в самому Херсоні також ця небезпека є. Будемо окремо повідомляти. Пане Олександре, щойно у нас на зв'язку ми говорили про Ізраїль. Там інколи півхвилини є у людей, щоб спуститися в укриття. Якщо говоримо про Береславський район, от від цієї тривоги і від того, що прилітало безпосередньо по Береславу там за останні майже 2 роки, скільки часу до укриття? Зрозуміло, що люди не завжди, на жаль, спускаються. Але скільки є часу? Там приблизно за 15-10 хвилин людям повідомляють. Ну, різні ситуації бувають. Але поряд з цим також є і обстріли артилерійські того ж самого Береславу, Козацького і Херсону, про яку не повідомляє повітряна тривога, не попереджує, тому що не можна спрогнозувати, коли саме вони почнуть обстріл. І тут 5 до 10 секунд є часу, щоб сховатися там в укритті, яке ти побачиш поряд. Зараз, пане Олександре, ми не хочемо вас затримувати під час повітряної тривоги, особливо на вулиці. Зараз ви багато людей бачите, ну от власне перед собою на площі, де перебуваєте. Люди ховаються чи люди йдуть далі по справам? Люди йдуть далі по справах. Зрозуміло. І тоді останнє питання все-таки про укриття в Херсоні. Ми про них постійно говоримо. Скільки на зараз з того, що проплачено і заплановано, маємо на увазі і великі ці фортеці укриття, і ті вкопані укриття, ще не встановлено. Але безпосередньо військова адміністрація, там облрада це вже проплатила. Дивіться, 140 в самому Херсоні цих мобільних укриттів, 330 різного типу і найпростіших укриттів і бомбоповіч працюють по області. В самому Херсоні продовжують встановлювати, ще буде близько 10 найближчим часом мобільних укриттів у скупченнях людей, але вже достатньо майже на кожній зупинці, якою користуються люди, стоять ці мобільні укриття, які саме необхідні для
Пане Олександре, ви кажете, в Херсоні в самому 140, буде 10 ще встановлено. Тобто зараз стоять 130, 10 встановлено, і все, цифра і ці плани закрилися по Херсону? Чи не так я вас зрозуміла? Ну, поки що такі плани, якщо буде необхідно більше, це міська влада займається цими питаннями і логістики, і вони будуть далі або закуповувати, або переробляти підвали у мобільні укриття. Що ж, дякуємо. Зумі. Дякуємо. Олександр Толоконіков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.